11 година. Новини в марафоні для вас готують команди «Фактів» СІТВ та «Вікон СТБ». Вітаю. Росіяни вночі вдарили ракетою по Кривому Рогу, повідомили в Криворізькій районній військ адміністрації. Постраждалих немає. Наслідки удару встановлюють. Загалом вночі окупанти атакували Україну керованими ракетами Х-59 та 12 шахедами, повідомив речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов. Наша ППО збила одну керовану ракету Х-59 та 8 ударних БПЛА. І вже є оновлені дані ворожих втрат за добу. Знищено майже 1300 окупантів. Українська авіація завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу росіян та ворожому зенітно-ракетному комплексу. Спалено ще 6 ЗРК, 13 танків, понад 30 броньованих машин, 22 артсистеми та 2 засоби ППО. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний провів телефонну розмову з головою об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Чарльзом Брауном. Говорили про ситуацію на фронті та озброєння для України. Валерій Залужний розповів, росіяни намагаються наступати на найзапекліших напрямках фронту. Водночас українські захисники завдають ворогові суттєвих втрат у живій силі та техніці і виснажують їх. Із генералом Брауном домовилися і надалі співпрацювати та шукати технологічні рішення, аби здобути перевагу над ворогом у повітрі та у вогневому ураженні. Також головнокомандувач ЗСУ поділився із партнерами результатами наших досліджень щодо ефективності певних типів озброєнь і насамкінець подякував Брауну та всьому американському народу за підтримку України. Снайпери сил спеціальних операцій ліквідували 12 окупантів на Авдіївському напрямку. Ще 3 росіян, які намагалися підійти до позицій наших військових, поранили. І все це за 1 годину роботи. Про це повідомляє командування ССО на своїй сторінці в Фейсбук. Та публікують відео влучної роботи. Снайперські пари працювали на дистанції приблизно 1 кілометра. Окупанти посилили штурми та обстріли на Авдіївському напрямку. Безуспішно намагаються потрапити на територію коксохімічного заводу, повідомляють Сили оборони Таврійського напрямку. Та попри вагомі втрати, не полишають спроб взяти місто в кільце. Та наші воїни над людськими зусиллями тримають фронт. Разом з іншими підрозділами б'є ворога 47-ма бригада. Зі снайперами поспілкувалася Тетяна Наконечна. Шахти, вугілля, пиль. Чорні руки і обличчя під балаклавою. Ну, макіяж не відмивається, скажімо так. Коли там вмиваєшся, то залишається там підведені бровки і стрілочки. Відмивати немає часу і сенсу. Після нетривалого перепочинку Євген повернеться на бойове чергування під Авдіївку. Практично 24/7 ми виконуємо завдання по прикритті піхоти. Я хочу сказати окремо дякую піхоті, бо вони тягнуть весь тягар цієї війни на собі. Джексон та його посестра Зозуля – снайпери. Разом зі своєю 47-ю воювали на Запоріжжі. Тепер бригада тримає один із найтяжчих напрямків – Авдіївський. На цих кадрах із дрона добре видно, як поля всипані спаленою технікою і тілами ворогів. А вони все лізуть із флангів у потугах взяти місто в оточення. І так вже 2 місяці. Я, чесно кажучи, дивуюся, коли бачу, як вони зовсім малими групами по 2, 3, 5 йдуть штурмувати, їх починають обстрілювати, вони відходять, хто лишається живий, потім ідуть нові. Безкінечними нечисленними штурмами, вважає Джексон, російські воєначальники намагаються виснажити нашу піхоту. Вони вже майже не ходять у наступ ось такими колонами, як на початку жовтня, але випалюють квартали і посадки артилерійськими вогнем та авіацією. Коли прилітають 8 кабів в посадку, ну, мені страшно уявити, що там відчуває піхота. От артилерія і авіація, вони знову ж таки вносять там, вони дають їм перевагу на полі бою. Найбільшою своєю заслугою снайпери вважають не ліквідацію ворожого командира, хоча й таке було, а прикриття побратимів. Нещодавно, розповідає Зозуля, піхота, зосереджена на відбитті штурму з правого флангу, не помітила, як з лівого їх обходила інша ворожа група.
І вони підійшли настільки близько, вони вже підійшли там метрів на 60. От. І фактично увагу до них привернули ми. Почали стріляти. Росіяни не зрозуміли, звідки по них ведеться вогонь. Вони почали ховатися від піхоти. Таким чином підставилися нам. Прямо спинами і боками. Довкола їхньої професії багато стереотипів, здебільшого кіношних. Снайпери не часто спілкуються із журналістами, не все можуть розповідати. Робота снайпера, вона ну насправді це вона якась покрита ореолом таїнственності і всього. Насправді ні, ти 90% часу ти просто лежиш і кудись дивишся. Причому ти не можеш там встати, розм'ятися, в тебе затікають руки, спина затікає, шия затікає. Ну, знову ж, ти лежиш в броні, в касці. Це дуже неприємно, дуже важко. Ти там робиш якусь собі мікрогімнастику. Там. Сюди не підходять люди, які рвуться там цей «Я танк, гриз, як Барбаріс». От те, що показують у фільмах сам момент пострілу, він буває нечасто. До цього треба просто тупо тягнути важкий наплічник, принести в незручні умови, побути в болоті, потім туман, потім вітер. Зозуля вже була на фронті у 16-му, коли для жінок стали доступними бойові посади, пішла вчитися на снайперку. Тодішні аргументи при виборі спеціальності сьогодні можуть звучати іронічно. Війна була іншою. Я точно знала, що я не буду сапером, тому що я не люблю гучні вибухи. Просто в піхоті мені було наче трохи сумновато. Постріл, яким пишається, 1300 метрів по рухомій мішені. Для українського снайпінгу це не рекорд, але для її гвинтівки і набоїв, каже, дуже хороший результат. Має мрію – збити російський гелікоптер. Один аж просився – під Запоріжжям. Він завис над сусідньою посадкою, і він був у мене в прицілі 8 секунд. Це дуже багато. Я дуже хотіла стріляти, але тоді у мене не було і бронебійних набоїв з собою. Ну, Джексон сказав, ні, не стріляй, але так було обідно. Зовсім скоро вони поїдуть на нуль, де дуже потрібні. І так до наступної короткої перерви і простих, непомітних у мирному житті радощів. Саме класне, це от коли ти вийшов з нуля, заїжджаєш якусь там придорожну кафешку, де продають огидниці, растворімий кофе, ти його п'єш, а він от саме класний, він саме бомбезний. Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти СІТВ, єдині новини. Увага! По всій Україні оголошено повітряну тривогу. У повітряних силах повідомили про зліт на території Росії Міг-31К, який є носієм кинжалів. Подбайте про свою безпеку. Європейський Союз має переспрямувати експорт, щоб поставити Україні мільйон снарядів вчасно до березня наступного року. Про це заявив головний дипломат ЄС Жозеп Борель під час виступу на конференції Європейського оборонного агентства. 7 країн Євросоюзу вже розмістили замовлення на снаряди, до них приєднаються й інші, але для досягнення мети цього поки замало, наголосив Борель. Тож він вважає, потрібні нові кроки, щоб виконати зобов'язання. Одним з них може стати переспрямування експорту боєприпасів із третіх держав, адже українським захисникам снаряди потрібні більше, ніж десь на складах. Річниця. 10 років тому в цей день на столичний Майдан Незалежності з'їжджалися люди з усієї країни, сотнями тисяч, і все прибували і прибували. Це було народне віче 1 грудня, яке зібралося буквально за добу через побиття студентів та журналістів. Згодом його назвуть «Маршем мільйонів». Це був переламний момент, коли протест переріс у Революцію Гідності. Про ті буремні дні. Оксана Михайлова. Це шок, жах і це лють. Ми сіли в машину, не роздумуючи, поїхали. Інакше нас просто фізично знищать всіх, всіх незгодних. Це був той момент, коли мирний протест переріс у справжню революцію. Хоча насправді незгода з режимом Януковича в українцях кипіла давно. Свавілля в судах, безкарність і побори навіть з найменшого бізнесу. Наступ великий і на свободу ЗМІ. Були проблеми із правоохоронними органами. Якщо ви пам'ятаєте, була хода в Врадіївці.
І тут до всього повне відхилення від європейського курсу, яке ще раз показало владі Януковича начхати на вибір суспільства. Після заклику журналіста Найєма 10 днів активісти разом із політиками виходили на протест. Ніяких думок, звісно, про те, що які були наслідки, ніхто тоді не мав. Але в ніч на 30 листопада, коли на Майдані вже було затища, на сотню студентів рушив Беркут. Розгін став жорстоким і кривавим. Здавалося, що беркутівці розправлялися із беззахисними із задоволенням. Ця колона Беркуту, яка тягає студентів по землі, б'є. Я був відрізаний Беркутом від основної групи мітингувальників. Рівно о 4-й поклали мобільний зв'язок. Це спланований, лютий, хижий оскал режиму, який тоді починав хитатися. Тоді Андрій Шевченко, який був черговим від депутатів на Майдані, пише новину. Встиг добігти тоді поруч до кафешки неподалік від Майдану, там був Wi-Fi. Я звідти зміг розмістити перший твіт про те, що на Майдані побоїще. Прямо звідти ми поїхали до відділу міліції для того, щоб витягувати затриманих. І десь до 12-го дня ми витягнули останнього, 33-го затриманого. За день відео кривавих подій розлетілося. Його побачили в кожному регіоні. І в дітей, яких побили на Майдані, з'явилися десятки тисяч батьків, братів, сестер по всій Україні. Ви побачили сюжет, коли Беркут, таке враження, що отримуючи задоволення, не бив, а калічив дівчат, хлопців. Хвиля гніву прокотилася всією країною. У столиці вирушили автобусами, потягами, автомобілями. Зі Львова виїхали Ігор Чабан з дружиною. Вона пройшла революцію на граніті, так що ми в цьому питанні були однодумці. Народне віче 1 грудня, яке ще назвали «Маршем мільйонів», стало, напевне, наймасовішою подією за всю історію головної площі України. Це дійсно була абсолютно така сила. Буквально сила українців, які вийшли. Стільки однодумців в одній точці географічній, фактично, я не можу сказати, коли ще збиралися. Усі були наелектризовані і рішучі. Настав час діяти, інакше чинний режим на догоду Путіну знищить Україну. Нам необхідно було починати справжню революцію через те, що влада абсолютно чесно визнала перед всім світом, що вона є антиукраїнською. У нас тоді було відчуття, що у нас намагаються забрати свободу, гідність, намагаються забрати майбутнє. Тому була така потужна відповідь людей, така потужна відповідь країни. З того моменту Майдан не раз намагалися штурмувати, палити, розганяти. Поліція зупиняла, перекривала шляхи, судді кидали до в'язниць майданівців. Але що сильніший був штурм, то більший опір. Люди самі організовувались, це не можна було якось придушити в одному місці. Вони цього не зрозуміли, мені здається, до кінця. А потім 18 лютого, 19, 20 – страшні дні. І коли згадуєш про них, розумієш, наскільки всі були незахищеними. Нашої сотні були броники двійки, тобто це такі, що вони можуть тримати ніж, і все. Були ці пластикові шоломи для сноубордингу, були біти просто дерев'яні. Саморобні захист для рук, для ніг, тобто брали каналізаційні труби, їх обрізали вздовж і скотчем прикручували. Тоді загинула сотня, ще більше було скалічених. Ігоря Чабана беркутівці забили до півсмерті. Мене збили з ніг, почали бити. Бруківка перед очима мені перетворила з білу стелю. Тобто, я вже дізнався, що я з 18 лютого по 7 березня був в комі. Я не знав, що в мене немає правої чверті черепа, я не знав, що в мене немає правого оку. Але Майдан таки переміг. І це настільки розлютило Путіна, що той почав відкриту агресію проти непокірної України. Тож далі був окупований Крим, війна на Донбасі. Дехто досі в цьому звинувачує Революцію Гідності, але насправді вона якраз врятувала Україну. Бо без Майдану нас чекала би доля Білорусі. Остаточне зросійщення, знищення української ідентичності і задушливі російські обійми. Режим Януковича всіляко наближав такий варіант. Міністр оборони, який тоді був в Україні, він опинився в Росії, він герой Російської Федерації. Люди, які займалися оборонним сектором, вони усі в Російській Федерації. Політичне лідерство всі в Російській Федерації. Тому винен в тому, що ми дали можливість організуватися для опору. Війни б, можливо, не було б, але не було б і в Україні. Ми довели світу як тоді, так і зараз, що ми сильні і готові боротись за себе. В світі поважають лише сильних. Там, на Майдані, ми стали тою країною, яка зараз дає відсіч Росії, тою країною, якою зараз захоплюється весь світ. Це той самий майданівський дух, коли люди стоять
не тому, що їм нема що кричати, вони стоять тому, що їм є за що боротися. Оксана Михайлова, Христина Величанська та Мирослава Прокопюк. Факти ICTV. Єдині новини. На цьому поки все. Нагадую, по країні повітряна тривога через літ Міга. Бережіть себе. Скоро побачимось.